Я як депутат обласної ради нещодавно подав запит до обласної ради стосовно потреби створення дієвого інформаційного центру для того, щоб дійсно і соціальне забезпечення можна було проводити з сім'ям військовослужбовців і враховувати їхні потреби для лікування і для їхнього соціального забезпечення. У нас близько 20 свободівців в різних добровільчих батальйонах і військових формуваннях. В батальйоні «Січ» перебуває троє свободівців, ще один проходить вишкіл і буде найближчим часом також у батальйоні «Січ». Ми обов'язково будемо вимагати того, щоб призначення пройшло через очищення на відповідному віче буковинському. І будемо вимагати, щоб подібні призначення були не тільки на рівні керівника області, але і різних департаментів, якщо є потреба це врахувати, і на рівні районів і територіальних громад. А вот там 20 что-то сделать?